Навчаються саперній справі. Власноруч виготовляють тротилові шашки. Плотика прижимаємо, робимо один защіп, провертаємо, робимо акуратненько другий защіп. Ось вона готова. Угу. Тротилова шашка 200-грамова, з одного торця бачите темна метка. Ця метка тут є спеціальний отвір для капсуль-детонатора. А ще виявляють та знищують міни противника. Знищення производиться накладним зарядом. Тобто для накладного заряду виготовляється зажигательна трубка, то що ми з вами робили, і береться тротилова шашка. Встановлюємо електрокапсуль-детонатор і производимо підрив. Такі тренування у 13-й бригаді оперативного призначення Нацгвардії України «Хартія» проводять регулярно. Навчають воїнів і як штурмувати окопи. Роль оборони – не підпустити противника до окопу. Група, яка штурмує, на 6-ту волну все переключили, перевірка зв'язку. Група, яка обороняється, на 5-ту волну переключили, перевірка зв'язку. Бійці кажуть, усе як і на бойових, тільки… Тільки пластмасовими куликами. Попасти, знайти ворога та ліквідувати. Пулька зубами злою. На навчаннях використовують і вогнепальну зброю. Граната! Ми використовуємо і застосовуємо всі наявні засоби, включаючи техніку. Ці тренування із застосуванням вогнепальної зброї, щоб бійці відчували вибухи, відчували стрільбу і відчували всю повноту бою, як вони. Танкісти показали, як працюють по ворогу. На техніку встановлюють протидроновий захист, радіолокаційну боротьбу і їдуть гатити окупантів. Розрахунки робимо з позиції, де ми працюємо. Вводимо метеодані, вибираємо ціль нашу. Отріл! Отріл! Є. Отріл! З початку вересня 2023-го захисники тренувалися, зокрема, і за кордоном, за стандартами НАТО. Проходили медичну, вогневу, тактичну та саперну підготовки. Ми йдемо вперед, ворог буде знищений. Наталія Богиня, Альбіна Гриненко, Євген Гаценко. Open News, телеканал відкритий.